нас є проблеми попереду, і про них потрібно говорити відверто. Одна з самих головних проблем, я вважаю, у нас є, це проблема з економічної точки зору, це проблема тиску на державу зовнішніх боргів, більшість з яких була накопичена до 2014 року, і ми про це поговоримо, з фактично 7 по 10 рік уряд взяв 26 мільярдів доларів, а уряд 10-14 рік до 14-го взяли ще більше 20 мільярдів. Тобто фактично сумарний борг сьогодні 60, майже там 65 з плюсом мільярдів доларів, які лежать на плечах українців, української економіки, і з яким нам потрібно з вами боротись. Ми в цьому році виділяємо тільки 130 мільярдів гривень на те, щоб обслуговувати цей борг. А нам треба ще повертати кошти. Ми маємо нереформовані системи пенсійну до 2016 року, яка накопичила борги розміру ще 140 мільярдів гривень. І таких проблем у нас є маса. Тому нам потрібно рухатись в напрямку зростання національної економіки і залучення інвестицій. Такі плани у нас є, ми розуміємо, що треба робити. Це перша позиція економічна. Друга позиція – це політична. Ми входимо зараз в початок виборчих перегонів, спочатку президентських виборів, які відбудуться в березні наступного року, а потім і парламентських, які відбудуться в жовтні 2019 року. Вибори – це завжди добре, це оновлення, можливо оновлення, але нам треба розуміти, що і ці вибори несуть відповідні ризики. Ризики популізму, безвідповідальності і ослаблення України. І в цьому випадку ми теж маємо знайти можливості для консолідації, для того, щоб не допустити тих процесів, які можуть мати негативні наслідки для якості життя українських громадян, тому що хтось із політичних сил буде більше думати про себе і про популярні вислови, ніж про те, чим буде жити країна в майбутньому. Я за те, щоб йти вперед, я за те, щоб ситуація в Україні нагадувала країну успіху і динамічного розвитку. Я розумію, що потрібно робити, і тут спираюсь на, в тому числі на експертну думку і на вже той досвід, який ми маємо сьогодні. Рішень, по яким ми не маємо відповіді, чи проблем, по яким ми не маємо відповіді, сьогодні практично немає. Треба рухатись, приймати відповідні рішення і робити Україну сильнішою. Насправді, дуже важливо, щоб ми продовжили роботу поки що тимчасовій, але підтримці з-за кордону від наших міжнародних партнерів фінансової. Це дасть можливість нам отримувати навантаження боргове на державні фінанси, на публічні фінанси і в середньостроковій і довгостроковій перспективі зменшувати борг. У 2018 році по першому кварталу цей борг є найнижчим сьогодні по відношенню до ВВП з 2011 року. Це позитивний сигнал.